Привіт! Ви на каналі Сотка Радості, Київська область, місто Яготин. Перед вами нектарин NG19. Це друге плодоношення, прищеплений на карликовій підщепі Пумі Селект. Висота саджанця приблизно метр. Такі плоди яскравого кольору, вже м'які, можна зірвати на пробу. На цій підщепі вони рано вступають в плодоношення. В тому році був один, в цьому році вже їх 21. Зараз покажу саму підщепу, яка росте окремо. Ось так виглядає сам Пумі Селект. Ніби схожий трішки на вербу. На нього можна прищепити майже всі кісточкові. Наприклад, ось прищеплена слива. Були в мене черенки, не було де зберегти. Прищепив на Пумі Селект. Ось росте. Ось до Пумі Селекту прищеплений персик. Ось була прививка. Ось. Все росте. Такий маточник у мене. Ось прищеплений нектарин. Ось прищеплений абрикос. Так що всім, хто бажає невисокі дерева, зверніть увагу на карликові або середньорослі. Зараз зірву кілька плодів. Зважимо та продегустуємо. Ось такі плоди жовто-червоного кольору. Пахнуть аж сюди. Перед вами плоди нектарину NG19. Під такою назвою я дістав черенки 2 роки назад. По деяким даним з інтернету, то це американський сорт персика та абрикоса. Побачимо, що буде далі. А середня вага найбільших плодів 68 грам. 77 грам. 77 грам. Нагадую, плоди на карликовій підщепі Пумі Селект. З розвитком саджанця плоди будуть більші. Присутній аромат нектарина. Сам гладенький. Давайте розріжемо, побачимо, що там всередині. Ось такий він всередині. Кісточка легко відстає. Вона майже суха. Сам плід соковитий. Навіть дуже. Зараз спробую на смак. Смачна м'якоть жовтого кольору, не волокниста, кремоподібна, з легкою кислинкою. Дуже смачна. Рекомендую всім цей сорт. Хто бажає, спробуй розмножити. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, а далі буде.